сучасні підлітки. Які вони? Чому не схожі на нас у юному віці? Чим цікавляться? І як з ними знайти спільну мову дідусям та бабусям, батькам, старшим сестрам чи братові? Що ці діти цінують у людях? А які риси та вчинки виводять їх з себе? Психологи та соціологи відносять сучасних підлітків до покоління Z. Втім, навіть від мало що старших людей вони відрізняються. Чому? Давайте спитаємо у них самих. І традиційно почнемо зі знайомства. Мене звати Ростислав Кучеренко, мені 17 років. Я зараз займаюся спортом, а саме фехтуванням на шаблях. А наприкінці 2020 року я посів перше місце серед кадетів в українському рейтингу. Також я посів 12-те місце у європейському і посів 7-ме місце на чемпіонаті Європи. Меня зовут Миша Чумаченко, мне 17 лет, и сейчас я являюсь основателем компании Cutie Mask. Мы делаем маски, которые делают жизнь ярче. Это светодиодная маска, которая на передней части имеет большой LED-дисплей, на котором можно выводить абсолютно любые картинки, эмоции, анимации, любой контент, который может прийти вам в голову. У дитинстві я дуже сильно захоплювався футболом, особливо це почало проявлятися після Євро-2012, мені було тоді 7 або 8 років. І тоді я почав відвідувати футбольні тренування, але через декілька років зрозумів, що це трошки не моє, тому що командний спорт та індивідуальний – це трохи різні речі. І після невеликої такої паузи я почав займатися фехтуванням. Зараз, чесно кажучи, я навіть не знаю, ким я мрію стати, тому що є дуже багато сфер, якими я цікавлюся, тобто це і музика, тобто я граю на електрогітарі, і спорт, фехтування. І також я в останній час активно почав дізнаватися щось нове про IT. Як багато, я читав цікаві книжки про устройство машин, про різні там двигателі. Мені цікаво було стати інженером. Просто от таке слово «інженер», воно звучало дуже круто. Вряд ли хотів стати космонавтом. Не знаю, чому, але мене та тема тоді не дуже цікавила. Але щось зв'язане з якимись технічними устройствами мене прям вдохновляло. Сучасним підліткам, за визначенням ООН, сьогодні від 10 до 19 років. Вони дорослішають на очах та намагаються якомога раніше стати незалежними від батьків. Вони прагнуть у 19-18 років вже жити окремо. Їм важливо проявляти себе, вони бояться тягнути оцей час. Вони не намагаються бути дитиною дуже довго, як це, наприклад, міленіали, да? Вони до цього схильні. Ні, зети, от підлітки і альфа, вони саме ті діти, які ведуть досить активне соціальне життя. Вони скрізь. Вони не бояться себе пробувати абсолютно ні в чому. Для них немає меж, для них взагалі, здається, для них немає меж. Вони от хочуть, вони йдуть, вони це роблять, і в них це виходить. Це діти, які мають таланти і які не бояться їх проявляти. Можу згадати те, що у школі, тобто я навчався в першій гімназії, ми постійно проводили певні акції, збирали гроші для дітей, які не мають даху над головою. Збирали гроші для фондів, які виділяють гроші на певні там до певних медичних структур. Тобто, і можна сказати, що це було тим, що ми соціальною такою діяльності займалися. Не знаю, у мене поки фокус повністю на продукті. Я намагаюся не збиватися з цього пути. Ну, взагалі, я думаю, що я не дуже активний соціальний діятель, по крайней мере, прямо зараз. Тем не менее, я в любом случае поддерживаю все крутые инициативы, готов принять участие, если меня позовут, к примеру. Но так, чтобы вот правильно сказать, что я там за то, чтобы что-то там улучшить прямо сейчас, условно, в Одессе, пока таким еще не занимался. Підлітки легко знаходять спільну мову з незнайомцями та швидко засвоюють інформацію. А ще для цих людей вік не має ніякого значення. Вони не звертають уваги на статус твій, на те,
ким ти працюєш, як ти навчаєшся, хто в тебе батьки і так далі. Тобто їм це не цікаво. Їм цікавий ти як особистість, ти як людина, і саме це їх приваблює найбільше у людей. І саме цього вони прагнуть і для себе, тобто бути цікавою людиною для інших. Вони не живуть стереотипами і не бояться труднощів. Вони в 16 років вже починають і проявляти себе, тому що в них немає цього стереотипу, що я там повинен закінчити університет, уже після університету піду там на державну роботу, от потрібно відпрацювати, взяти стаж, а потім уже я там 35, можливо, щось собі відкрию. Ні, вони зразу починають. І вони не бояться оцих труднощів і не бояться починати з великого. Є різні люди, і це насамперед залежить від виховання. Тобто є люди, які виховувалися, ну не можна сказати, що правильно або неправильно, але виховувалися за певних умов у певних родинах. І є діти, які дійсно прагнуть досягти чогось високого у їхньому житті, а є ті, які ще не дуже добре про це замислюються. Я думаю, що сьогоднішні підлітки, вони мало чем ограничены. У них с детства есть доступ к интернету. Они видят все, что в этом мире есть, и все, что в этом мире еще будет создано. И они уже к этому имеют доступ, да? И мне кажется, это немного раскрепощает и позволяет его мозгу работать на 120% в соотношении с тем, что было до эры смартфонов. Ну и, соответственно, чем шире кругозор, тем больше возможностей, тем интереснее твоя жизнь. Та, чесно кажучи, ні, тому що, як я вже казав, є різні люди, і кожна людина має свій певний характер, свої якісь особливості. І через це я не можу казати, що мене щось особливо дратує в моїх однолітках. Я думаю, що це не дуже правильно говорити, що щось роздражає. Кожна людина живуть свою життя, і вони вважають її правильною. Ну, це просто людське устройство. От. Я думаю, що ну, підлітки такі существа, що вони просто... Їм щось скажи, вони тебе ще в відповідь 10 таких же прикладів накидають, можливо, негативно. І поки підлітки не зважають на те, наскільки багато часу проводять у гаджетах, старші люди впевнені – молодь залежна від девайсів. Сьогодні ну дуже багато часу, особливо коли почалася коронапандемія, ось ця вся, то все навчання почалося вже дистанційне навчання, і через це було відкрито доступ до багатьох ресурсів, які саме ну, навчають, типу, всі предмети шкільні і всі ці речі. Тому після цього, я думаю, я почав дуже часу проводити з гаджетами, але я намагаюся їх використовувати для того, для саморозвитку. Я думаю, що я один з многих, хто попався в ловушку соцсетей. Це дуже неприємно, коли ти це починаєш осознавати. В основному люди це сприймають як должне, що після роботи заходиш там і як зомбі листаєш Instagram, той же самий. Але це не дуже правильно, тому що твій мозок атрофірується. Хто би що не говорив, але соцсети, вони зроблені для того, щоб виключити мозги і переключитися на щось інше. Но самый правильный, наверное, подход – это то, что отдых – это смена рода деятельности. Поэтому нужно просто пытаться переключаться на какое-то другое активное действие, там, где все-таки мозг работает, но просто в другой сфере, и меньше времени проводить в соцсетях. Підліткам важливо мати приклад для наслідувань, тому вони нерідко шукають собі кумира. Якогось одного кумира в мене ніколи не було. Я вважаю, що взагалі ідеалізувати якусь одну людину – це не є те, що ну, не дуже добре. Треба все ж таки думати більше про себе і брати… Так, є багато людей, біографіями яких я захоплююся. Є багато людей, які є нашими сучасниками, та вони ну, просто геніальні. Але я вважаю, що все ж таки одного кумира бути немає і треба брати до уваги те, що навіть ну, не існує в принципе, идеальных людей. У меня кумира прям такого явного нет. Я, ясное дело, люблю истории успешных людей. Тот же Илон Маск, Джефф Безос и тому подобное. Это все интересно, потому что эти люди смогли. И ты как бы на них смотришь, кажется, что да, вот у них путь уже простроен, есть поинты, и ты можешь как бы им тоже следовать и повторить то же самое. У юному віці діти прагнуть, щоб з їхньою думкою рахувалися, і щоб рідні люди підтримували та розуміли. У
зараз для мене сім'я – це мої батьки в першу чергу. Знаходження спільної мови з ними. Я вважаю, що в цьому плані в мене все дуже добре, немає жодних проблем. Ми розуміємо один одного, і я вважаю, що це є найкраще. Що батьки для мене – це люди, у яких я можу, яким я можу задати питання якесь, з якими я можу поспілкуватися, розповісти про свої плани. Тобто це найближчі люди, які у мене є, і я вважаю, що це і є моя сім'я. Для подростка дуже крутий вопрос по той простій причині, тому що коли ти досягаєш возрасту там 15-16 лет, у тебя в голове начинает переключаться, что типа я, возможно, не хочу там с ними так часто общаться, или я вот у меня есть друзья, пойду с ними лучше погуляю, чем пообщаюсь со своими. Но семья — это такая же мощная сфера, такая же мощная область твоей жизни, как и любое общение с твоим любым другом, но только эти друзья на всю жизнь, они не бросят, они помогут, и они все вместе могут тоже как-то вдохновить тебя. А ще сучасні підлітки звикли черпати інформацію з інтернету. Ну, я думаю, що все ж таки головне джерело, яке я використовую, це інтернет. Тобто, якщо мені щось треба знайти, то це я одразу починаю це шукати в інтернеті, так? Потім після цього я вже починаю відокремлювати якісь перевірені, тобто джерела, від якихось неперевірених, і вже починаю на основі того, що я там знайшов, прочитав, вже використовувати це у своєму житті. Я думаю, что все-таки главный источник информации у меня — это интернет, как у всех. Но если более точечно, это, наверное, все-таки YouTube. Но не с точки зрения поиска, просто сидения там. А смотря, наверное, с точки зрения того, что ты знаешь, что тебе надо поискать, заходишь в YouTube, ищешь и только это и смотришь. Это только если говорить про поиск информации, но также там различные статьи по тематикам. У житті не можна всьому довіряти, і треба безліч разів все перевіряти. І якщо це стосується ЗМІ, то сьогодні, на жаль, у соцмережах, наприклад, навіть є дуже багато дезінформації. І через це я вважаю, що треба дивитися на різні джерела інформації і на основі цього вже робити якийсь власний висновок. Я новини майже не читаю, в принципі, любі. Поэтому, если есть какая-то глобальная тема, которая понятна и простая, допустим, бедствие в какой-то там стране, ну, как не доверять? Читаешь, смотришь, удивляешься. А если что-то более конкретное, про особенно внутреннюю политику, там, я думаю, что доверять этому довольно сложно. Я не можу сказати, що я їм довіряю в повній мірі. Є багато речей, які мені сьогодні не подобаються, на жаль, але я вважаю, що у майбутньому, тобто Україна крокує вперед, і ми бачимо якісь позитивні зміни, як і негативні, звичайно, але є якісь позитивні зміни, і через це, я думаю, що майже там через 5 або 10 років ми вийдемо на новий рівень, але зараз, на жаль, є дуже багато проблем стосовно наших політиків. Я не лезу в політику і довіряти політикам не знаю, навіть що прокоментувати. Я думаю, я в цьому сильний. Сучасні підлітки – це майбутнє, що вже стукає у двері. І яким воно буде, залежить від кожного з нас, запевняють експерти. Якби ми не хотіли, дорослі, не помічати оцього і не йти з ними в ногу, і можливо, взагалі сидіти так в своїй концертній банці, нічого не змінювати, в нас це не вийде. Тому що вони нас не сприймають. Вони сприймають лише тих, хто є вільний у своїх думках, хто не боїться виражати свої думки і хто бачить в них ту цінність. Якщо ти не бачиш в дитині цінності, якщо ти просто вважаєш це один із, вони ніколи тобі не відкриються і ти ніколи не будеш знати, що всередині цієї дитини. А якщо ти помітив все ж таки оцю особливість, оцю таку ізюминку, так, родзинку цю, то він відкриється і ви побачите там просто там космос, там не світ, там космос. Тобто це дійсно діти, які повністю змінюють наше світобачення. Незалежність – це те, коли інші якісь країни або політики цих країн не регулюють нашу країну, так, і наші люди також, ну, є якась певна в країні демократія, тобто народ вирішує все ж таки основні питання,
І країна може крокувати у напрямку свого політичного курсу, не зважаючи на думку лідерів інших країн. Незалежність – це те, що має бути у кожного підростка і у кожного чоловіка 100%. Тому що тільки в цьому варіанті ти розкриваєшся на всі 100%. Навіть якщо тебе там немного обмежують в якійсь сфері, це тебе буде мозолити мозги, і ти не зможеш думати постійно о своєму якомусь влеченні, своїй задачі. Тому независимость – это когда ты полностью свободен, ты проводишь день так, как ты хочешь, в рамках, понятное дело, обучения. На обучение тоже надо тратить время, на университет, на школу. Это прям залог успеха. Ты должен учиться, все дела. Но в рамках, скажем так, твоей обычной жизни, если тебя кто-то ограничивает, нужно пытаться от этого различными способами уходить.